Близько 100 учасників виборювали звання кращого на уже традиційному турнірі з таеквондо Кубок команди «Данищук Тім». 5 переможців визначали в 3 вікових категоріях серед дітей, юнаків і юніорів та у 3 дисциплінах – спаринг, спецтехніка стрибків у висоту ногами і формальні вправи туль, де змагаються у техніці їх виконання. Спостерігала за юними таеквондистами і наша знімальна група. Таеквондо на Прикарпатті в останні роки здобуло неабияку популярність, особливо серед дітлахів та юних спортсменів. На території області працюють кілька осередків цього виду спорту. Таеквондо зараз є дуже популярним видом спорту і в місті Івано-Франківську, і в Україні. Саме головне, що він є дуже малотравматичний. Тобто діти, які ним займаються, можуть займатися спокійно від 5 років і брати участь у всіх заходах. Тобто, так як казав засновник таеквондо генерал Чой Хун Хі, у всіх діти можуть займатися таеквондо від 5 років і до безкінечності. Саме з такими юними таеквондистами ми поспілкувалися у перерві їхніх виступів. Очі горять, одразу видно, займаються улюбленим видом спорту. Я в нього закохалася перший раз. І скажу вам по правді, що я займалася багатьма видами спорту до таеквондо, але я коли побачила в школі показовий виступ спортсменів, мені зразу сподобалося, я сказала, все, я точно буду цим займатися. Карате, мені здається, не цікавим, і ще якийсь дзюдо. Мені сподобалося таеквондо, тому що там є поєднання і рук, і ніг. Я хочу поставити собі ціль дійти до 6-го дану. Це чорний пояс. Діти зайняті, ставлять перед собою цілі і впевнено рухаються до їх здійснення, кажуть психологи. І додають. Юних спортсменів не цікавить вулиця з її спокусами і небезпеками. Вони вчаться бути мудрими, здоровими фізично і духовно, тому що таеквондо – це не тільки фізична нагрузка, але це ще мудрість, східна мудрість і духовність. І вони в собі це поєднують. І тому, мало того, ці діти, які тут займаються, в перспективі не будуть робити нічого злого. Та навіть більше, на міжнародних і всеукраїнських змаганнях вони завойовуватимуть славу та престиж для рідного міста і мають з кого брати приклад. Наш осередок виховав за ці роки 2 чемпіонів Європи, 2 срібних призерів чемпіонату Європи, порядка 15 чемпіонів України, тобто у нас є хороші досягнення. Зараз рухаємося і готуємося до чемпіонату світу, який мав би відбутися у 22-му році в Амстердамі. Маленькими кроками до вагомих перемог. Одним з них є участь у Кубку команди «Данищук Тім». Хвилювалися не тільки юні спортсмени, їх тренери, але й батьки.